Село Гологори Золочівського району Львівської області розміщене серед невисоких лісистих гір на березі річки Золота Липа, що бере початок в селі Майдан Гологірський і впадає в ріку Дністер. Гологори беруть початок 1099 року, в 1144 році згадані в Лаврентійському літописі, а в 1232 році в Галицько-Волинському літописі, саме за часів короля Данила. Гологори спочатку належали до Звенигородського князівства, а з 1140 року – до Галицького. Гологори були оборонним городом-твердинею, в якому Володимир, батько могутнього князя Осмомисла, чувся безпечно перед Всеволодом, який навіть не пробував тут робити облоги, лише вирушив на Звенигород за літописом. Бо Володимир став на Голих горах. Велике значення в обороні міста мали також великі мочари між селами Гологірки, Грудовач і Стінка, татарське лихоліття, що почалося при володарюванні князя Данила, не залишилося без наслідків для Гологір, княжого городу, твердині та замку, після чого залишились тільки вали городища, а все, побудоване з дерева, було знищене. Та, не дивлячись на те, що татарські й турецькі походи і набіги не вгавали, Гологори не тільки перебули лихоліття, але й з часом все більше зростали, а будівлі почали зводити переважно з каменю. Гологірський замок, первісно побудований з ламаного каменю, точна дата побудови невідома, був після погрому відбудований у 1441 році, мав оборонне значення, був чотирибічний з 4 вежами, обведений валом та ровом з водою, вхід на замок через підйомний міст. У випадку нападу татар у замку ховалося також і населення міста, бо замок мав скритий підземний вихід в лісі село Гологірки. Підземні тунелі були досить просторі і збереглись донедавна. За словами старожилів, у ті підземні проходи тунелів вже й у недавні часи заходили сміливі хлопці, але коли згодом свічки їм згасали, вони верталися, заходили туди також люди з братством із церкви і з костела зі свічками, але пройшовши певний відрізок тих коридорів проходів, люди поверталися назад, тому що свічки їм також гасли, можливо, під нестачі повітря або обвалу. Отож на руїнах старого міста, серед мальовничих пагорбів уздовж річки Золота Липа, Гологори знову і знову відроджувались. Але історична пам'ятка Гологір, замок був зовсім знищений аж за радянської влади. В 50-ті роки каміння з нього вивезли на прокладання дороги і будівництво колгоспної ферми. Видатною історичною пам'яткою в Гологорах був костел Святої Анни, збудований в 1400-1435 роках з каменю ручного тесання, який у доброму стані простояв до наших часів, а під час визвольних боїв 1945 рік, щоби позбавити каральні органи НКВД, а головне – наглядових платформ, було знищено загонами у поверх костела, але і це не зупинило дії радянських каральних органів. Вони знаходили собі інші об'єкти, як колишня Лісничівка, а костел, як будівлю, вирішили зовсім знищити. Костел був зруйнований, а на його місці залишилася лише частина зруйнованих стін і велика купа розкиданого каміння. Все ж залишилися дуже цікаві надгробні пам'ятники на старому цвинтарі Софії Вольської та її чоловіка Апенінського з села Гологір, виконані львівським скульптором Яковом Тривалим у 80-90-х роках 16 століття, які перевезли в музей Олейського замку, а 2 надгробні плити 1545 році з гербами панів Гологірських зберігаються у Львівській галереї мистецтв. Найвидатніша пам'ятка завзятих змагань Гологір із татарською навалою до наших днів збереглася. Пам'ятник, здвигнутий на могилі оборонців міста, які загинули в бою з татарами в 1442 році. Пам'ятник стовп-колона, пам'ятник Святого Марка, мурований з каменю та цегли.
Вій стоїть на високому горбі навпроти колишнього замку і видніє здалеку над містечком зображення святий Марка. Очевидно, бронза у верхній частині пам'ятника до наших днів не збереглось. Перед світовою війною поставлено було на його верхівку статую Христа, а по боках зображено євангелістів, від яких на сьогодні і знаку немає. Зберігся, мабуть, найдовше малюнок святий Марка, бо пам'ятник так і називається Святого Марка. Розказують також, що тут похований і турецький паша, що загинув при здобуванні міста. Найбільший розвиток міста відзначається від початку 15 століття. Воно стає найбільшим осередком торгівлі. Гологори все зростали і ярмарки також. Водночас зростала свідомість і культура міщан. Згодом утворилися церковні братства. Гологори мали магдебурзьке право 1365-1469 рік, згідно з яким мешканці були вільними і незалежними від короля, князя. Польські королі називали його вільним королівським містом. З 1515 року гологори мали право міста до 1939 року. Це в свою чергу сприяло росту національної свідомості місцевого населення. Отож, у той час в Гологорах утворилося церковне братство на статутах і під проводом Львівського й Успенського братств. У Гологорах у ті часи були 4 церкви: дерев'яна Святий Миколая в центрі міста, поруч цвинтар, яка давно згоріла. На тому місці, на підвищенні, до наших часів стояв хрест і 2 старезні липи. Дорога проходила в об'їзд цього підвищення. За часів радянської влади, коли будували нову дорогу через село, щоб її випрямити, ті липи зрізали, а цвинтар частково знищили. Тому жителі села ходили і збирали в скриньки викопані останки колишніх поховань і перезахороняли їх на діючому цвинтарі в село Гологори. А вже в незалежній Україні на тому місці поставили великий дерев'яний хрест з огорожею. Згодом, в честь 10-річчя незалежності України, правіше від хреста поставили фігуру Божої Матері. Пізніше там же поставили і символічний пам'ятник односельчанам, жертвам комуністичного терору 1939–1953 років. Церква Святий Георгія, дерев'яна, від 1592 року, згоріла під час Першої світової війни, і там же збудована нова мурована 1927–31 роки. Святого Юра, постійно діюча церква Святий Трійці, 1630 рік, у частині міста Воля, перебудована 1870 року. В тій церкві зберігся дуже гарний іконостас за часів радянської влади. Церква була закрита і відкрита лише 1991 року і діє по сьогодні. Церква Святий Трійці на Волі була дуже пошкоджена ще під час Першої світової війни, особливо верх і бокові стіни. Належала колись до парафії село Гологори. Воля в селі Майдан Гологірський стояла в центрі села. На високому пагорбі, серед столітніх дерев липи, дерев'яна церква Святий Онуфрія, збудована 1727 року, діюча до 1955 року. Під час бурі ця церква була зруйнована і на тому місці будована нова, теж дерев'яна. В 17 столітті, у зв'язку з розвитком міста, розпочався наплив євреїв у Гологори, що призвело до різкого збільшення єврейського населення у містечку. Вони в основному займались торгівлею і мали свою божницю, синагогу і школу, свій цвинтар Окописько на горі, лівіше від вежі Святого Марка, де жив чоловік, який доглядав за цим цвинтарем. Гологори займали раніше досить велику територію, де було кілька великих вулиць і ряд присілків. Вулиця Заюра, що розташована поблизу церкви Святий Юра, досить велика. У центрі були колись розташовані адміністративні будинки, гміна, пошта, школа, поліція, більшість крамниць, великий масив Воля з церквою Святий Трійці, Крупки, південна частина села заставом, густо заселені затилки, де була єврейська божниця та більшість гончарів. Тут же виправляли шкіри поблизу річки Золота Липа, вздовж її правого берега і ставу є довга сторона.
У 17-18 столітті в Гологорах були 3 ставки, 4 водяні млини, на Крупках на річці Золота Липа, на Волі приставі, який за радянської влади спустили і зробили там колгоспний город. В кінці довгої сторони цей, що зараз ще стоїть на річці біля ставу, була в Гологорах початкова двокласна парафіяльна школа, а з 1846 року 4-класна, згодом 6, а потім 7-класна. В 1895 році барон Хірш заснував у селі приватну єврейську школу, яка отримала статус державної. У 1901 році відвідували школу діти всіх конфесій, окрім грамоти, у школі вчили бондарській справі. У школі навчання велось польською мовою, але свідомі українці постійно писали циркуляри, декларації до Золочева у відповідній інстанції з вимогою викладання в 4-класній школі поряд із польською, також і руською українською мовою. За радянської влади у Гологорах за стараннями тодішнього довголітнього директора школи Панчука була організована середня школа з учнів сіл Гологори, Зашків, Гологірки, Вишнівчик, Чемеринці. В той час педагогічний колектив поповнився молодими вчителями із Східної України. Всі наші вчителі були дуже добрими фахівцями, отож перший випуск нашого 10 класу в кількості 18 чоловічих відбувся 1947 рік. Із нашого першого випуску 10 класу більшість здобули вищу освіту. До війни була в Гологорах гміна на 12 сіл, постарунок, поліція, аптека, 1 лікар, фотограф, комуняр і навіть 120 метрів тротуару, а також прекрасні квітники в центрі міста та крамниці продуктові, як колись казали, промтоварні, тканини, залізоскоб'яні, шкіри, тютюн та інше. Загалом більше 30 був і польський клуб, кулкорольниче, дім народний, українська читальня з 1885 року. У Гологорах діяло також товариство «Просвіта», котре проводило велику культурно-просвітянську роботу, спортове товариство «Січ», зареєстроване 1910 року, та руханкове товариство «Луго», що також проводило культурно-просвітницьку роботу. Організовували різні вправи з піснями, палками та стрічками при читальні на Волі. Історія Гологір дуже складна. Були підйоми і занепади, особливо після Другої світової війни. Село було дуже знищено війною, а решта донищена після війни. Будинки в центрі колишнього міста нищилися, розбирались, і тим самим втрачався не тільки вигляд міста, але поступово втрачався і людський потенціал. В 1968 році людність скоротилась до 2339 осіб, в 1983 рік всього 737 осіб, а причиною цього був цілий ряд факторів, а саме в 1939-40 роках багато місцевої інтелігенції, в тому числі поляків, особливо тих, які були заселені з Польщі, Мазури, на кращі землі Гологір, вивезли до Сибіру. За час німецької окупації багато місцевого населення, біля 300 чоловік, особливо молодь, забрали до Німеччини на різні роботи, а євреїв приблизно 700 чоловік, в основному, знищили в таборі на околиці Сололяцьке в гетто. За радянської влади багато поляків виїхало до Польщі. А в 1945-50 роках багато місцевих патріотично настроєних українців, зокрема тих, що не йшли до колгоспу, як куркулів, повивозили до Сибіру. Чимало людей самі виїхали з села, щоб втекти від переслідування НКВД. Церкви здебільшого закривали, а тих, що діяли, обкладали великими непосильними податками. Звичайно, були заборонені всі громадські організації, Січ, Просвіта, Союз українок та інші. Для Гологір настав період тяжких, найстрашніших днів за всю їхню історію, коли починалися осінньо-зимові холоди. Темними ночами приїздили чорні ворони арештувати окремих політично заангажованих, а багатших людей забирали цілими сім'ями з їх рідних осель з мізерними пожитками, які могли тільки взяти в руки, і везли фірами до Красного на залізницю. Там вантажили людей в товарні вагони і везли у Кремль
Кемеровську, Іркутську область, Караганду і в інші, найвіддаленіші від України, регіони Союзу, більшість наших людей не добиралися до місця призначення, бо померлих і тяжко хворих в дорозі викидали з вагонів, а тих, хто доїхав, поселяли в холодні дерев'яні бараки або в безлюдні ліси, тундри й тайги. В цих страшних умовах бідні поселенці часто хворіли, в тому числі на тиф, і багато з них, особливо старші люди та діти, невдовзі помирали. Хто виміряв біль матерів за вбитими дітьми, скільки сліз вони вилили і плакали вони до кінця днів своїх. Здебільшого навіть не могли поховати своїх дітей, бо й не знали, де вони ділись чи де загинули. Слід згадати, як нелегко жилося населенню села, що залишилося в своїх оселях. Постійні наїзди в села уповноважених району, що від хати до хати вимагали здачі непосильних контингентів, зерна, картоплі, молока, яєць та грошові позики державі на розвиток народного господарства. Все це створювало нестерпні умови. До цього слід додати часті наїзди цілих гарнізонів та пошуки ворогів народу в селах. Від такого нагляду не одна жінка та діти потерпали від страху. Як в таких умовах витримати жінці, яка наготувала їжу, яку треба було передати в Криївку, що була в стодолі під снопами, чи на городі, де зверху влітку росла городина, а взимку був копець з картоплею чи буряками? Там сиділи молоді хлопці, члени УПА, часто високі керівники, і чекали спокійно, що їм передадуть по умовних сигналах. Бо в хаті квартирували гарнізонники. А що пережила та жінка? От такі-то наші матері, сестри і брати, і батьки, справжні народні герої. Честь і слава їм, що рятували людей, часто не думаючи про себе, а все це тому, що жили з Богом.